Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Поліцейські розшукали водія вантажного автомобіля, якого підозрюють у вчиненні смертельної ДТП у Калуському районі. Про це повідомила речниця обласної поліції Христина Максимчак. Поліція зупинила його близько 20:45 у Івано-Франківську на вулиці Василіянок. Під час того, як поліцейські зупинили цю вантажівку, у неї в'їхала легкова автівка. Підозрюваний – це 60-річний житель Тернопільської області. За словами Христини Максимчак, чоловік був тверезий. Його відвезли до медзакладу. Наразі поліцейські вирішують питання про затримання водія. А близько 18-ї години вантажівка зіткнулася із маршрутним автобусом Івано-Франківськ-Калуш. Одна пасажирка загинула, ще двоє травмовані. І ще одна аварія трапилася у селі Задністрянське Галицького району. Там неподалік залізничного переїзду зіткнулися «Мерседес Віто» і вантажівка «ДАФ». Одна людина загинула на місці події. Про це повідомила речниця обласної поліції Христина Максимчак. Через аварійний міст у селі Стопчатів Косівського району може бути паралізований рух на ділянці дороги регіонального значення Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський. Про це вчора повідомив селищний голова Яблунівської ОТГ Зиновій Томашчук. У якому стані дороги та мости на Косівщині бачила Ольга Клим. Житель Косова Андрій Репета розповідає, головною проблемою у районі є незадовільний стан доріг. Каже, через це тут немає туристів. Найпроблемніша дорога – це є Косів-Заболотів. Сама погана дорога. За словами селищного голови Яблунівської об'єднаної територіальної громади Зиновія Томашчука, цей міст був пошкоджений повінню ще у 2008 році. З того часу, каже, капітального ремонту цього об'єкта не було. Якщо цей міст, не дай Боже, зруйнується, це повністю паралізує рух на дорозі державного значення. Іншого сполучення з Косовом з цієї сторони, з Коломиї на Косів є, але звідси від нас іншого сполучення з райцентром немає. Тобто це є стратегічний міст, тому що це є одна єдина дорога, яка з'єднує Яблунів і всі навколишні села з Косовом. Загалом на ремонт цього моста потрібно близько 10 мільйонів гривень, каже начальник служби автомобільних доріг області Василь Буджак. За його словами, проєкт капітального ремонту виготовлять до кінця 2019 року. Термін ремонту буде тримати десь до року. Будемо їздити рік мінімум по об'їзному мосту. Але це нормальний міст буде. А це дорога Яблунів-Космач. Житель села Люча, через яке пролягає частина цієї дороги, Михайло Боднар каже, найгірше та найважче довозити дітей до навчальних закладів. Ви бачите цей об'єкт зимою, як тут можуть проїжджати діти, зрозуміло. А там далі проїдьте, будь ласка, подивіться на другому мості, там взагалі отакі котелебини. Космацький сільський голова об'єднаної територіальної громади Дмитро Бербеничук розповів, є ділянка дороги, яку місцеві жителі відремонтували самостійно та за власні гроші. На цій дорозі є ще 6 мостів. Директор державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Андрій Сазонов говорить, цього року їх почнуть укріплювати. Голова обласної державної адміністрації Денис Шмигаль говорить, що дорога Яблунів-Космач є однією із найгірших в області. Зараз, каже, працюють над розробкою графіку, щоб контролювати хід виконання ремонтів дорожніх об'єктів області. В зимовий час, скоріш за все, просто населений пункт буде відрізаний від основної траси, тому що якщо зараз не зробити берегоукріплення, якщо зараз не зробити ремонт мостів, то це призведе до певних наслідків уже цієї зими. Ольга Клим, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Цими вихідними у Івано-Франківську відзначатимуть День працівника фізичної культури та спорту. Святкові заходи розпочнуться в місті уже сьогодні. Більше про них розповів директор міського департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. 4 по 7 вересня на тенісних кортах спортивного комплексу «Олімп» відбудеться дитячий всеукраїнський турнір. Старість діти, вікова категорія до 10 років, буде багато дітей з інших міст України. Також традиційно у нас відбудеться шаховий і шашковий турнір з молодіжної культури і спорту. Шахи відбудуться у шаховому клубі «Дебют», а шашки відповідно у обласному шаховому клубі по вулиці Вагилевича. Але якщо погодні умови дозволять, то ми перейдемо на площу Армана Міцкевича, бо попередній захід на День Незалежності мав великий успіх у пересічних мешканців міста.
Це всі новини на цю годину. У студії був Василь Скрипка. Залишайтеся з нами.